ще оранжевої розмітки не бачу. Крім Канади. Знову ж маємо ми друг другу руки, брат і сестру і дорогі мені. Бог дозволив після пів розлуки, щоб торопно пробувати мені. Все життя – це зустрічі розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Щоб Канаді побувати ми. Бо в руках Господніх наша доля, на землі та на небесах. Все життя – це зустрічі розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Вся особі, за яким сяйво без кінця. І тоді ми зробимо перші кроки у обійми господарця. І обіймуть масонські руки, і розквітне музика надій. Після довгої розлуки ми повернемо масонські дні. Панелі вони стоять і ззаді, і спереду, і по бокам, так що зуб поглинається саме цими панелями. Вітання з Торонто, це Канада. Перший раз тут, я вирішив завітати до Української церкви. Сьогодні було підзібрання, і сьогодні ми маємо щось святкування, астрадень народження. Таке діло пропустити буде гріх. Отакі то справи. Радий тут побувати, на все добре. Це є Торонто, Канада. Тут я побував сьогодні на зібранні, звідки передаю вітання. А зараз вперед. Хочу сказати, що для мене особливий час побувати
Канаді. Пригадую своє дитинство. Батько вмикав радіоприймача. Ми слухали програми, записували їх на касети. Я пам'ятаю, такі адреси звучали: Торонто, Канада, і з Кіто також були програми. Не раз батько йшов на роботу і казав, що включиш такі-то годині приймач і будеш записувати, щоб якісна запис була. Ще досі ми маємо ті записи. То був такий вид імунізації в той час. Приємно це згадати. І дав Бог мені таку можливість згодом навчатися в радіошколі, де працювали люди саме ті, котрі готували ті передачі. І це було зв'язано з Лондоном, але з британським Лондоном. Сьогодні можливість побувати в канадському Лондоні, я так розумію. Я сидів, так роздумав, і вдячний Богу за такі можливості, котрі, можливо, сягають ще дитинства. А вже такі молоді роки, вони здійсняються. Я за це вдячний Богу. Не буду займати багато часу. В пісні лунають запитання. Хіба ти не чув? Спаситель прийшов. Для нас це відома істина, але чи вона прийняла наше серце? Хіба ти не чув? Спаситель прийшов. Написано так, проляв свою кров, себе в жертву дав, на себе гріх взяв, спасіння й любов.
Щас не стій.
Усе це колись сказав він, якщо жив на цій землі. Моя надія уся на ньому, допоможе він мені. Щоденно у своїм житті за ним я буду йти. Може день один, може ніч одна, може ще сказав, чи в краплях поту на гору зійти, на зиму прийти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Ця старовинна будівля є церквою у місті Лондон. Лондон – це в даному випадку не Британія, а Канада, Онтаріо. І я би сказав, що з цією церквою буде моє перше враження про церкви в Канаді, де привітно приймають, де я брав участь, і де просто порозмовляв з українцями, в основному з Західної України. Класно тут прибувати, це все пережити і залишити цей гарний спогад. Колись в дитинстві ми з Канади слухали радіопередачі, розказують, що ті самі люди, котрі проповідували, а у передачах вони бували навіть цих церков. Зараз вже далеко не дитинство, але слава Богу за такі можливості. То ви ще належите до тієї старшої еміграції, що раніше, десь після Другої світової війни сюди приїхав, так? Да? Це вже... Ми були, декілька з нас, ми були у Чехословакії біженцями. Потім я був у шахті. Ну і... В Чехословакії пройшли слухи, що батько хоче Чехословакію окупувати, окупувати. Батько Сталін. Так, так. Ну, і ми на ходу з поїзда плигали. І з поїзда, і з автобуса. Я 4 рази плавав. Я пошкодив колінові правому і лівому гіп. Знаєте, пошкодив, дуже пошкодив. Ну так, то на швидкості. Я хочу подякувати, знаєте, за ці передачі, котрі звідси з Канади лунали, знаєте, сьогодні згадували про Еквадор. Тому що багато є свідчень в Україні. Мені самому доводилося чути, і це теж історія нашої сім'ї, знаєте, що ми слухали. І це була, знаєте, така втіха тоді, коли було все заборонено, коли це, можна сказати, так, підпільно доводилося слухати, знаєте. Зараз ми вже це, можливо, насичені, цим не цінуємо, може, вже звикли. А тоді, я ще кажу, був малий в дитинстві, це батьки десь передали це, знаєте, і воно залишилося в серці, знаєте. Вже мало хто і залишився з тих, хто робили ці передачі. Зінчик вже, мабуть, теж з Господом, так. Гарбузюк вже кілька років теж, мені здається, підійшов. І таке. Тому десь ви добрий приклад дали. Цьому новому поколінню. Кажу, дякую за добрий приклад цьому новому поколінню. Головна задача моя була молодим братям, щоб вони знали різницю між проповіддю і балаканиною. Це я робив і на Україні, і в Німеччині. Чую, браття, пам'ятайте, що є різниця між проповіддю Євангелії і балаканиною.
балаканину можемо провести за чашкою чаю чи десь в інше місце. А проповідь – то ізложення слова, Євангелія. І я їх одучав від того, відсівав від того. Кажу, відсівайте то, балаканину можна вторити де хоче. А проповідь – то вже треба знайти начало, продовження і конець. Да. Мені пам'ятається проповіді Івана Бачука, я не знаю, чи приймемо це як зауваження для нашого покоління. Схоже, ви побували по світу, я так чую, і Німеччина, і Південна Америка, і... Скрізь. Да. Ну, слава Богу за таку можливість. Мабуть, ми будемо полегко... Ви навіть і співали добре, я пам'ятаю, вийдете з баян, чи з баяном, чи з акордіоном. Я знаю, ну, в мене був... Баян, я так вийшло, що перейшов на баян. Ну, мій брат, то він в Австралії перейшов на акордіон. Ніагара, Торонто. Keep to the right end point 5 miles on. Highway 403. Тут написи англійською, французькою. Нарешті знак. Ну що? Отже, це кінець Канади. Кордон до Штатів. Approaching left turn on Rainbow Bridge.